Я стояла посеред танцювальної зали і думала тільки про одне: навіщо я сюди прийшла? А вже за декілька хвилин я наступала викладачеві на ноги і була готова провалитися крізь землю від сорому. Тоді я ще не знала, що саме в цей вечір розпочнеться один з найцікавіших періодів мого життя. А тоді мені вже було трошки за 30. Всім привіт! Я Наталка, і це мій проєкт «Вголос». І сьогодні ми поговоримо про ті цікаві речі, які сталися зі мною вже після 30, тому що коли я почала згадувати, що саме я спробувала вперше, вийшов чималий список: танго, бачата, серфінг, мафія, поїздки заради концертів, нові друзі, довготривалі стосунки і все, що мені наразі згадується з посмішкою, відбулося зі мною саме після 30. Ця історія розпочалась з випадкового відео. Я просто гортала TikTok і побачила, як пара танцює аргентинське танго на балконі, басоніж під дощем. І щось в цьому було таке справжнє і зворушливе, що я передивилася декілька разів, а потім помітила хештег Мадейра. І я дуже здивувалась, невже це відбувається тут. Перейшла на їх сторінку в Instagram, побачила, що вони викладають, перепитала, чи справді ви викладаєте і якою мовою. Відповідь мене вкрай здивувала. Вони відповіли: ми викладаємо на Мадейрі англійською, українською, російською і запрошуємо вас на урок. І я зрозуміла, що треба йти, просто подивитися. У мене був дуже простий план. Я прийду, познайомлюся, посиджу десь тихесенько збоку, поспостерігаю, як проходить урок. Коли я прийшла, мені сказали: ну що ж, знайомимося та приєднуйся до уроку. Я відповіла: ні, я просто подивитися. Але вони сказали, що то так не працює, і вже за декілька хвилин я стояла з усіма на розминці. Хоча я майже 10 років в дитинстві займалася танцями, проте це було давно і неправда, звісно, я вже все забула, і аргентинське танго – це зовсім інше. Тож я плуталася, ніяковіла, ставала викладачу на його неймовірно красиві туфлі, і мені здавалося, що це бачать абсолютно всі. Але прийшла наступного разу. І наступного. І потім я якось непомітно для себе стала менше переживати за кожну свою помилку. Звісно, вони були. Але було ніяково, але не було вже страшно. Тому що мета була навчитися спробувати нове, і якось я перестала зациклюватися на тому, що щось роблю неправильно. А згодом спробувала ще бачато. І знову була новачком, і знову топталася у когось на ногах. І більше цього не боялася, а скоріш з гумором це сприймала. Після цього в моєму житті з'явилася ще одна цікава історія. Я поїхала до своїх друзів-харків'ян в Барселону, і вони мене запросили пограти в мафію. На що я сказала, що я грати не вмію, але я можу піти з вами і просто подивитися. Вони посміялися, сказали: о, не вмієш, тим краще, на місці розберешся. Мене всадили за стіл, пояснили правила, і знаєте що? Розібралася. А коли я повернулася на Мадейру, одна знайома трохи не в той самий день мене запитала: а чому ти тут не граєш в мафію? Ходімо з нами. І мені якось було знову незручно, тому що там всі незнайомі, йти в нову компанію. А потім я все ж таки пішла. Єдине, що мене підштовхнуло туди піти, це те, що мафія проходила в тому самому будинку, в якому я жила. І я подумала: ну, на крайній випадок, за 10 хвилин я буду вже вдома в піжамі. Тож пішла. Один раз, а потім ще і ще. І мафія мені дала набагато більше, ніж дозвілля і гарно проведений час. Я зустріла неймовірних людей, з ведучою ми стали подругами. Свою найкращу подругу я також зустріла там. Приблизно в той самий період я помітила ще одну зміну в собі. Коли я жила в Миколаєві, то я зазвичай відвідувала концерти, які проходили безпосередньо в моєму місті. І мені здавалося, що часу ще багато, все встигнеться, і не обов'язково їхати в сусіднє місто заради якогось одного виконавця. Це просто не вкладалося в мене в голові. Навіщо? Але коли я опинилася на Мадейрі, це відчуття стабільності, відчуття завтра, відчуття чогось постійного стало дуже ілюзорним. І наразі я розумію, що якщо тобі хочеться когось побачити, якщо тобі хочеться щось зробити, якщо ти хочеш поїхати на цей концерт, треба діяти, треба летіти,
Так я опинилася на концерті Måneskin, а потім на фестивалі, де знову виступав Måneskin і Depeche Mode. А ще літала багато разів в Лісабон на концерти, і мені здається, що я відвідала їх за декілька років набагато більше, ніж за все своє життя до того, як опинилася на Мадейрі. Іноді я лечу не тільки на концерти, а щоб побачити друзів, або друзі прилітають, щоб побачити мене. Мені здається, що ми всі перестали відкладати життя. Можливо, це вік, можливо, війна, скоріше і те, і друге. Але якщо сьогодні я буду мати можливість побачити близьку людину або поїхати на концерт до улюбленого виконавця, я більше не хочу казати собі колись. Потім я вперше поїхала на жіночий ретрит. Якщо ви дивилися моє відео про жіночу дружбу, то знаєте, що раніше в мене було немало упереджень стосовно жіночої кампанії. Проте я їхала туди не заради жіночих кіл, я їхала заради того, щоб стати на дошку, саме заради серфінгу. Чомусь я була абсолютно впевнена, що в мене вийде, і до того вийде з першого разу. Перший день, 3 години в воді, я вся в синцях, втомлена з цією величезною дошкою. Вода 16 градусів. Дує просто скажений вітер, і я не встала. І навіть справа не в тому, що хтось з дівчат з групи встав. У мене таке було розчарування в собі, що я не встала. Хтось їхав заради жіночого кола, заради йоги, заради танців, просто змінити обстановку, поспілкуватися з дівчатами. Я їхала стати на дошку, і я не встала. І я досі пам'ятаю ту вечерю, я сиджу, їм той туна-стейк, він неймовірно смачний, а мені так сумно, що я навіть не можу цим насолоджуватися, і мені просто навіть не лізе ця їжа. І я була і розлючена, і розчарована. І я казала дівчатам, що все, я більше ніколи це не спробую. Можливо, мені треба щось інше, шахи, ковзани, хокей, все що завгодно, але, напевно, серфінг не моє. Наступного ранку я вже трохи заспокоїлася і вирішила дати собі ще один шанс. Але на цей раз я вирішила діяти інакше. Я відпливла від групи і від інструкторів. Щоправда, вони мене кликали, щоб я повернулася. Я їм махала, що ні, я не повернусь, я буду трошки подалі. І я спробувала стати сама. Мені важливо було зрозуміти, як саме воно працює. І ви знаєте, в мене вийшло. Я сама спіймала свою першу хвилю. І коли я злізла з дошки, впала з дошки після цієї першої хвилі, то я так розривілася, я так розчулилася. І це було моє велике досягнення. І насправді я розумію, що серфінг, принаймні для мене, він дуже медитативний вид спорту. Ти дуже багато розумієш про себе, тому що ти борешся не з хвилями, не з вітром, не з цією холодною водою. Ти борешся з собою і зі своїми якимись слабкими сторонами. Океан дуже добре тобі підсвічує це. Я, наприклад, можу давати комусь іншому другий шанс і підтримувати, але собі ні. Я не вмію чекати. І я вимагаю від себе, щоб в мене все виходило і найкращим чином. І саме завдяки серфінгу я на цьому заакцентувала свою увагу і почала більше над цим працювати. Коли я познайомилася зі своїм майбутнім хлопцем, я зрозуміла, що мені вже багато є що про себе розповісти. Що я займаюся танго і бачатою, що я граю в мафію, що я люблю серфінг. До речі, він ще жодного разу не пробував, а я вже встигла його полюбити, тому перша наша зустріч відбулася саме на серфінгу. І це було дуже круто, а ввечері ми пішли на мафію. До речі, в той вечір я стала вперше гравцем вечора. Що означає, що я найкраще зіграла і мене обрали гравцем вечора. Не знаю, чи саме це його вразило, проте мені було дуже приємно. Зараз я вже не ходжу регулярно на танго і не займаюся бачатою. Не так часто мені доводиться виходити посерфити, проте мені зовсім від цього не сумно. Я навіть не знаю, що спробую наступні 5 чи 10 років, але я сподіваюся, що список буде ставати ще більший, тому що всі найкращі речі починалися однаково. З фрази «я прийду просто подивитись», але потім я все ж таки наважувалася спробувати. А з вами була Наталка і мій проєкт «Вголос». Думки, які зазвичай лишаються всередині, тут звучать вголос.